Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо чоловічі труси із еластичного полотна. Детальку номер 1 ми продублюємо котоном, для того, щоб було приємніше до тіла. Верх трусів ми обробимо резинкою еластичною. Так що давайте розпочнемо роботу. Викроюємо деталі наших трусів. В лекалах в нас закладений припуск на обробку 1 см. Також у нас тут закладений коефіцієнт розтягнення тканини 10%. Обов'язково при розкрої звертаємо увагу на нитку основи і на кількість деталей. Тому що в нас тут є деталі, які кроються в розгорнутому виді, одинарні. Деталь номер 1 також викроїмо із коліра або натуральної бавовняної тканини. Обов'язково проставляємо всі насічки. Розпочинаємо зшивати труси за допомогою оверлока. Деталь номер 1. По центру ми обметуємо. Окремо обметуємо біфлекс і окремо обметуємо колір. Складаємо ці деталі разом. І до деталі номер 1 разом із коліром прикладаємо деталь номер 2. Зшиваємо на оверлоці. Тепер до заготовленого переду ми прикладаємо задню половину наших трусів і обметуємо також на оверлоці. Тепер сколюємо по низу деталь номер 1 і деталь номер 3. І обробляємо оверлоком. Припресовуємо всі шви. Тепер заготовляємо резинку для верху трусів. Зшиваємо між собою кінці. Закріпляємо 2 строчками кінці резинки. На оверлоці обметуємо верхній зріз трусів. І за допомогою зигзагу пришиваємо еластичну резинку до верху трусів. Для зручності наживляємо булавками.
і настрочуємо зигзагом, рівномірно роблячи посадку по трусах. В кінці на початку обов'язково робимо закріпки. Обробляємо зрізи для ніг еластичною окантовкою. Попередньо ми основлюємо наші зрізи, обрізаємо всі нитки, які виглядають, і огортаємо низ. Також цей зріз ми обробляємо за допомогою зигзагу. Закріпляємо резинки. Ось такий виріб у нас вийшов. Верх ми обробили широкою резинкою, а низ обробили еластичною пополамкою. Шийте в своє задоволення.